Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мої любі підписчики, шановні глядачі. Сьогодні знову вийшов в ліс на пошуки білих грибів. І що ж ви можете думати? Мені підвернулась просто щойно тут велика-велика удача. Я зустрів цілу велику поляну з білими грибами. Я би сказав, навіть клондайк білих грибів. Просто щойно сів, перепочив трошки, зібрався з думками, аби зняти для вас відео, бо такі емоції щойно отримав, що просто би не зміг навіть нічого коментувати для вас. Так, хочу вам показати білі грибочки. А перед початком перегляду хочу побажати всім вам міцного здоров'я, вам, всім вашим близьким, любові, удачі, щастя, хай вам везе по життю і всього вам тільки найкращого. А мені попрошу поставити дуже гарне вподобання, написати свій чарівний коментар, буду вам всім дуже сильно вдячний. Ось подивіться, шановні, які це грибочки. Але це гриби. Погляньте, один кращий попереднього. Просто клондайк білих грибів. Але це поляна з грибами. Аж не віриться, що зміг зустріти таку гарну полянку з грибами. Але я люблю такі грибочки, гляньте, які це чарівні гриби. Але супер. Так, буду помалесенько починати їх збирати. Бажаю вам гарного перегляду цього ролика. Оп. Так, прикриваємо завжди грибницю за собою. Не залишаємо її відкритою, так як вона може висохнути і гриби самі пропадуть. Оп. Так, ще один який чудесний просто білий гриб. Але це файно, але це гриби. Так, запишу вам це відео окремим відеороликом, щоб ви змогли подивитися на цю красоту. Щоб більше ніякі гриби не перебивали цієї естетики грибної поляни. Але ще один. Опа! Є, який це гриб, але це файно. Друзі, ви собі просто не можете уявити, наскільки я щасливий зустріти ось таку поляну з білими грибами. Дивіться, яка це красота, які це гарні грибочки, які акуратні шипочки, ніжки делікатні. Ніжки тоненькі, довгі, як моделі всі гриби. Опа, а, ще один гриб-модель. Але файно, але це грибочки. Подивіться, які гарні. Збираю зараз в такому гарному буковому лісі. Тут, як могли побачити, багато дуже корчиків, бука. Ось буки молоденькі, грибчаки. Ліс чистий. Ось можете бачити, як тут сильно просвічується сонце. Сонця достатньо поступає, вологи в лісі досить багато є, гриби ростуть, грибів є багато, в чому ви самі щойно і переконалися. Ось який ще красунчик мій. Опа. Так, акуратно їх збираю. Буду складати там докупи, щоб ви могли всі гриби побачити. Ростуть гриби переважно щось тепер доріжками або великими доріжками, при купі мало так зустрічається, що було. Але ще один який гарний. А як я люблю ці гриби збирати. Гляньте, ще які красиві. Оп. Аж ніжка втрісла. Важко прийшлося його витягати. Подивіться, яка це гарно зараз забарвленням нього. Сонечко тут гарно пробивається. І гриби освічує тим самим. Але це козаки, але це гриб, подивіться. Шановні. Оп. Опа. Криємо грибницю одразу. Дивіться, оце гриб білий. Але файно. Але це красота, яка в нього шапочка. Білесенька, гриб чистесенький. Як клюшка закручений. Так, прикриваємо одразу грибницю. Ось подивіться, на цьому грибу, на ніжці розріс ще один грибочок, але він зів'яв. Так як всі сили пішли в основний великий гриб. А дивіться, тут аж мох тріскає, так висовуються ці білі грибочки. Класно, це я розумію. Опа, це пара, друзі. Це не один. Я думав, вони по окремості ростуть. Вони разом виросли. Але файно. Але це гриб. Тверденька ніжка, шапка така закручена всередину. А, як я люблю такі грибочки. Тепер подивіться, скільки білих грибів з одної такої поляни. Оце я розумію, натрапив щойно на такий гарний клондайк з грибів білих. Однозначно заслуговує така поляна вподобання. Так, я оглянуся, чи більше я нічого не пропустив. Може ще десь якісь гриби ростуть, може ще така полянка чекає на мене. А якщо не буду, буду завершувати ролик. Так. О, пішла була смерека молоденька і всохла чомусь. Без ніяких причин. Нічого її... А, кора була знята. Можете бачити, щось було слабе. Заслабло дерево і посохло. Шкода, звичайно. Так, що тут у нас? Тут не видно ніби нічого. Подивимось далі. Комарі сильно скусали руки, сверблять, важко знімати. І важко щось думати, щоб сказати. Так воно докучає. Але тут природа шепче. Тепленько, сонечко. Дивіться, як гарно просвічується. Красота. Чуєте, яка тут тиша в лісі? Це не в місті жити. Тишина. З природою тут наодинці, але файно. Немає нічого кращого. Так, обійшов, подивився, там нічого немає. Ну що ж, шановні всі, буду я на цій хорошій ноті збору грибів завершувати свій похід. Всім дякую за перегляд, сподіваюся, вам дуже сподобалася ця велика поляна грибів. Я буду йти далі зараз збирати вище в гори. У мене таке враження, що ви також разом зі мною розділили ці емоції, цю радість знайдено тої полянки з грибів. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Ставте свої гарні вподобання, пишіть свої чарівні коментарі. Дуже приємно, коли щось пишете. Я буду неодмінно старатися всім вам відповісти. Може хтось хоче білих грибів сушених чи консервованих, пишіть, придумаємо щось. А на цьому до нових зустрічей. Бувайте, чекайте нових відео.